Привіт, друзі! Хочу сьогодні з вами поговорити про щось дуже важливе. Про самий початок життя християнина. А життя християнина починається з хрещення. Мене звати Сергій Гончаров, я є священником греко-католицької церкви. І сьогодні поговоримо з вами про найчастіше запитання, які чуємо в контексті хрещення. Отже, перше запитання – що відбувається в цьому таїнстві? Само хрещення є дуже простим. Священик бере воду, омиває дитину і прикликає ім'я Пресвятої Трійці. І ось в цей момент дитина стає християнином. Другий момент, про який хотів би поговорити – миропомазання. В східній традиції, в традиції православної церкви греко-католицької, одразу після хрещення відбувається миропомазання. Священик бере освячене миро, наносить її на дитину, говорячи печать дару Святого Духа. І так як в день П'ятдесятниці на дитину сходить Святий Дух, який буде провадити її у зростанні у дорослого християнина. Третє питання. Хрестні батьки. Що це за люди і взагалі для чого вони потрібні? Одного разу мене спитали, а чому рідні батьки не можуть бути хресними батьками? А справа є така. Вони, як християни, вже є покликані для духовного виховання дітей. А хресні батьки мають подібне покликання до рідних батьків, але у аспекті виховання у вірі. Хресні батьки є представниками церкви, які відображають цілу християнську спільноту, яка, немовби на ручки, бере оцю дитину. Бо від моменту хрещення дитина стає членом церкви. Ну і четверте питання – символіка атрибутики, яку ми використовуємо під час хрещення. В православній і в греко-католицькій церкві ми зустрічаємо з вами використовування крижми і свічки. Отже, крижма є символом чистоти, в яку задягається людина після того, як в хрещенні була омита з бруду гріха. Ну а свічка є символом світла Христового Євангелія, яке провадиться людину до святості і до Царства Божого. Тепер ви дізналися трішки більше про таїнство хрещення. І це велике таїнство. І велике воно тому, що це початок християнського життя. В хрещенні людина стає дитиною Божою, може і має право називати Бога Отцем. З вами був Сергій Гончаров, я є священником греко-католицької церкви. Миру всім вам! Па!